У сесійній залі їх зареєструвалося 13. Початку засідання, призначеному на 11-ту, передував мітинг перед будівлею міськради, в якому взяли участь представники профспілок, підприємств, громадські діячі, підприємці та депутати від партії «Єднання». У мене зараз 3 сім'ї знайомих моїх, які чекають. У мене зараз 3 родини знайомі, які сподіваються на фінансову допомогу від депутатів міськради. Я звернувся до 2 депутатів від фракції «Єднання». Вони готові надати допомогу з депутатських фондів. Я їх познайомив із нужденними. І така ситуація. Люди телефонують і питають, а де ж ваші депутати, чому вони не допомагають? Ви ж знаєте, які проблеми бувають, скажімо, онкологія, тому що сесію не можуть зібрати. Кому вони устраюють бойкот? Кому ви влаштували бойкот? Міському голові? Ні. Вони нам з вами влаштували бойкот. Тим людям, які йшли з паличками, як я ходжу, щоб обрати свого депутата. Що ви робите? Я хочу, щоб ви сьогодні подивилися в очі мені. Я 31 рік опікуюся проблемами сімей загиблих. У мене загинув єдиний син. Своїм матерям подивіться в очі. Невже вони вас на такі вчинки налаштували? Гадаю, ні. У мене одне питання. Тут є представники ОСББ? Є? Скажіть мені, скільки раз ви переглядали смети для того, щоб взяти депутатські кошти і направити їх на розвиток своїх ОСББ? Рази 4, не менше. У мене питання, а коли ж ми будемо готувати садочки та школи до навчального процесу? Взимку чи перед Новим роком? Інші учасники мітингу, до яких звернулися журналісти Суспільного, відмовилися коментувати свою присутність та вимоги. Об 11-й годині вони розійшлися, після чого депутати пройшли до сесійної зали. Міський голова Володимир Буряк оголосив реєстрацію присутніх на сесії. В квітні місяці були, як кажуть, погоджені принципи роботи політичних сил міста Запоріжжя. Вони були погоджені те, що всі політичні сили, підтверджуючи ті слова, що були сказані в Києві і тут на місці, після довгих дебатів, що всі політичні сили разом беруть на себе відповідальність для розвитку міста Запоріжжя і всі разом, як кажуть, гуртом будуть працювати на те, щоб місто розвивалося. Де дороги? Що вони будуються сьогодні? Ні. А чого вони не будуються? Тому що неможливо ж їх будувати без перерозподілу коштів. Нагадаємо, через 4-разове блокування сесійної роботи Запорізької міськради більшістю депутатів міський голова Запоріжжя Володимир Буряк ініціював звернення до Верховної Ради України з питання дострокового припинення повноважень Запорізької міської ради 8-го скликання та призначення дострокових виборів на підставі закону України про місцеве самоврядування. Звернення було надіслане 26 липня від виконавчого комітету міськради. У ньому викладені обставини бойкотування депутатами призначених сесійних засідань. Я сподіваюся, ми всі сподіваємося, що Верховна Рада також має відповідально відноситись і до кожного регіону, і до міста Запоріжжя як обласного центру. І тому я вважаю, що вони зобов'язані втрутитись і або вплинути на своїх партійців і заставити їх працювати, або тоді, якщо вони не можуть цього зробити, то Верховна Рада має взяти на себе цю відповідальність і поставити крапку, і дати можливість перезапуску Запорізької міської ради. Ми вважаємо, що робота Запорізької міської ради наразі не може бути організована в штатному режимі. Ми так і не почули, що відбулося 14 липня, чому співробітники мерії допустили захоплення сесійної зали, не проводиться службове розслідування. І також не вирішено в законному полі питання з секретарем міської ради, оскільки міський голова нічого не пропонує з цього приводу і не надає своїх пропозицій. Сесія – це не лише пленарне засідання, але й засідання постійних комісій. На всі комісії, наскільки я знаю, депутати ходять.
Дійсно, ми не приходимо до залу засідань, не вставляємо картки останні два засідання. Але ми знаходимося обов'язково в будівлі міськради, бо ми розуміємо, що нас обрали. Ми – представницька влада, ми повинні працювати. Втім, у нас є своє бачення розвитку міста. І у інших фракцій є своє бачення. І це бачення ми озвучували меру, але він не погоджується. Саме тому ми сьогодні не вставили свої картки для реєстрації на засіданні.